У річницю смерті Тараса Шевченка вшанувати його прийшли 10 жителів села. Голова Скала-Подільської громади Ігор Лобода каже, цього року захід не масовий через пандемію. На пам'ятному хресті вказано, що встановили його в 1911 році до 50-річчя з дня смерті Тараса Шевченка. На меморіалі викарбувані портрет та уривки віршів Кобзаря. За словами Ігоря Лободи, висота хреста – 3 метри. Очевидців того, як встановлювали хрест Шевченкові в селі, не залишилося, розповідає чоловік. Каже, від старших жителів громади чув, що пам'ятник раніше